COVID-сертифікатом або негативним ПЛР-тестом в подорож до іншої області. Відсьогодні, аби дістатись того ж Івано-Франківська чи Тернополя, необхідно мати такі документи. Як перевіряють їх перевізники, ми сьогодні дізнаємось і розпочнемо зі Львівського автовокзалу. Львів-Луцьк, на Рівне, Львів-Тернопіль. Для українських перевізників, зокрема й тих, хто чекає на пасажирів на Стрийській автостанції, нові обмеження. Їх в країні обговорювали увесь тиждень. Проте деякі водії про рішення урядовців ніби чують вперше. Ми щойно приїхали і ще нічого про то не знаємо. Аби придбати квиток в касі, слід показати один з документів. Немає результату тесту чи ковід-сертифіката – до побачення. Так мало би бути в ідеалі. Возмущаються, що не можуть виїхати, що приїхали і не можуть виїхати. А скільки, от, умовно, більше там десятку людей? Більше. Утім, касири усіх пасажирів проконтролювати не можуть, адже придбати квиток можна і онлайн. Ось сісти в автобус до Тернополя планує перший пасажир. Водій Богдан перевіряє сертифікат вакцинації, однак зізнається, вірить чоловікові на слово, бо в нових документах не дуже розуміється. Ніхто процедуру йому не роз'яснював. Ніхто. Так само моєму підприємцю ніхто того не пояснював. Він каже, дивися телевізор. Ну, я не дивлюся. Я кажу, я дивлюся стільки футболу, спортивний канал. І от така ситуація. От покажу, ну що тут? Це сертифікат вакцинації чи ПЛР? ПЛР два рази коловся. Як воно має виглядати, ви не знаєте? Ні, ну от я виджу по-своєму. Як мій виглядає, так я дивлюся. Біотест. ПЛР-тест. Це якщо... От тих четверо їхало, чоловік, жінка, двоє дітей, в них єнче було. А що саме було? Пані, я що доктор? Натомість у водія Івана текст постанови відскакує від зубів. Але що робити з положеннями на практиці – питання. Чи може не впустити пасажира без дозволу перевізника – вагається. Навіть не знаю, вказівок ще мені від старшого начальства не було ніяких, але я думаю, що якщо закон ввели в дію, то як же пускати, я не знаю. Я навіть сам не знаю, що робити. Відтак, як з'ясувалося, сісти в автобус, пред'явивши підробку або ж узагалі без медичних довідок – не проблема. Хоч більшість пасажирів на вокзалі готові показати документ. У нас є всі документи. Які у вас документи? У нас є прививки. Знаходимо і тих, хто сподівається оминути правила. Зробила одну прививку. Немає. І ще реєструється. А як ви хочете поїхати сюди? Я не знаю, я не знала, що сьогодні іменно обмеження. За тими, хто не знав чи просто обманює, пильнує патруль. Поліція разом із фахівцями Укртрансбезпеки чергує на вокзалі. Ще вранці, звітує Ігор Онисович, виявили до десятка недобросовісних водіїв. Є виявлені неодноразові порушення, виявлена неправомірна вигода. Водій намагався відкупитися від працівників поліції та Укртрансбезпеки. Зараз проводяться слідчі дії. Більше патрульних сьогодні і на Львівському залізничному вокзалі. Зайти у вагон без сертифіката чи негативного ПЛР-тесту теж не можна. Провідниця потяга Івано-Франківськ Київ певнить, казусів на першій зупинці не було, утім пасажирів поменшало. Якщо раніше на старті заповнювали не менше, ніж 50% вагону, сьогодні ж це лише 30%. Сьогоднішня практика нашої посадки по станції Івано-Франківськ. Пасажири всі показують проїзний документ, паспорт, посвідчення особи, і у всіх, майже у всіх є сертифікати. Наприклад, для нашого вагону у нас була посадка 12 чоловік, з 12 у нас був тільки один ПЛР-тест. Ні претензій не було, нічого. Утім, як проконтролювати водіїв-провідників? Чиновники певнять, оперативні групи влаштовують рейди. Та все ж визнають, всі рейси охопити не вдасться. У нас більше тисячі маршрутів, тобто у нас тисячу рейдів точно зробити не можемо, але працює більше 30 рейдів по Львівській області. Штрафують, до слова, не пасажирів. Відповідальність за карантинного зайця несе перевізник. А відповідальність, я хочу нагадати, що передбачена в статті 44 прим. 3 КУПАП, і для посадових осіб вона сягає від 34 тисяч гривень до 170 тисяч гривень. Скільки порушень за перший день дії постанови зафіксували правоохоронці, поки невідомо. Мовляв, статистику іще готують. Проте маємо іншу: за добу щеплення від COVID-19 отримали 250 000 українців. І це найвищий показник за увесь час вакцинальної кампанії. Єлизавета Парубцова, Катерина Пилипів, Олег Гонтарчук, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Львові сьогодні не працювала телефонна лінія 103. Збій тривав півгодини. На сайті екстренки тим часом опублікували альтернативні мобільні номери телефонів, за допомогою яких можна було викликати швидку медичну допомогу. О 15-й годині гарячу лінію відновили. Надалі, якщо трапиться повторний збій, просять телефонувати за номером служби миттєвого реагування 112. Понад 100 населених пунктів на Львівщині без електроенергії. Стихія повністю знеструмила 39 ліній електропередач та ще 12 частково. Через сильний вітер на мережі впали великі гілки дерев. Без світла залишилися тисячі домівок. У Львівобленерго обіцяють відновити енергопостачання упродовж 22 годин. Над цим працюють понад 200 ремонтників. Постраждали гірські райони і постраждали ще Жовківський район. Я так бачу, один з найбільших – Жовківський, Бориславський, Стрийський, Колівський і Самбірський, Турківський. Вітер продовжується, нові населені, одні ліквідовуємо наслідки, нові населені пункти додаються. Капітальний ремонт дороги на вулиці Шевченка у Львові може тривати вдвічі довше. Про це сьогодні заявили інженери компанії-підрядника. Усе, кажуть, через скелясту породу, на яку натрапили ремонтники. В проєкті каменю не було, для підрядника він став сюрпризом. Кам'яну породу, яку в два етапи забираємо, займає рівно в два рази більше часу, ніж щоб її не було. Докупалися до колектора австрійського, відносно до якого ми маємо ставити. Ще австрійцями був пророблений тунель в цьому камені і покладена тоді бетонна труба. Труби, нагадаю, мають замінити на нові інженерні мережі. Це третій етап реконструкції вулиці Шевченка на ділянці від вулиці Михайла Яцкова до Залізничної, який розпочали у червні цього року. Витратять на ремонт майже 190 мільйонів гривень з міського бюджету. Відтинок протяжністю 1,40 км зараз перекритий для руху транспорту. Проїхати ним автівки зможуть в кращому випадку в січні 2022-го. Ну, можливо, би теж ми експериментували з переходом на цілодобовий режим роботи. Поки що працюємо весь світловий день. Роботи зупиняти не будемо, якщо не буде сильних морозів в грудні. Зміна настрою, коливання ваги, випадіння волосся, сухість шкіри. Можливо, ви помітили, що ваша шия стала дещо іншою. Не ігноруйте, це дзвіночки від вашого організму. І наймовірніше, він потерпає від йододефіциту. Сьогодні, 21 жовтня, світ нагадує про важливість вживання йоду. За підтримки Львівської обласної адміністрації, впродовж 3 місяців експерти перевіряли питну воду Львівщини на вміст йоду у лабораторії. Обирали джерела, якими найчастіше користуються мешканці області, і перевіряли район, де є найбільша захворюваність через йододефіцит. Антирекордсмени – Самбірська, Яворівська, Мостиська територіальні громади. Тобто мешканці тих територій, які бачать, що в них є знижений вміст йоду у питній воді, повинні, по-перше, знати, які захворювання, які симптоми можуть бути пов'язані з йододефіцитом. Аби ви завжди були у тонусі, не забувайте включати до свого раціону йодовану сіль, журавлину, морську капусту, морепродукти, рибку, виноград, груші, яблука, апельсин, вишні, хурму, полуницю, курятину, яловичину, волоські горіхи та куряче яйце. Це короткий перелік необхідних продуктів, але якщо уникати буде його, можна отримати чимало захворювань. Це є життя небезпечно вже в крайніх ситуаціях. Можуть утворитися і вузли, які можуть переродитися, стати злоякісними. Якщо ви маєте найменші сумніви щодо норми йоду у вашому організмі, не зволікайте, йдіть до лікаря і обстежтесь. Якщо ми говоримо про функцію щитоподібної залози, то скринінгу, бо це є тиреотропний гормон, це такий скринінговий аналіз, про який говорить нам, чи добре функціонує, чи ні. Встигнути все. До впровадження електронного квитка у львівському громадському транспорті залишилося 84 дні. Часу мало, роботи багато. Із 250 тисяч пільгових транспортних карток в розробці лише 60 тисяч. Аби не утворилось черг і 13 січня усі дармоїзди змогли скористатися своїми привілеями, у Львові запрацював центр обслуговування пасажирів. Це 25-й пункт у місті, куди можна подати заяву для виготовлення проїзного документа «Леокарт». Фіолетова картка, яку слід прикласти до валідатора, дозволить здійснити поїздку безкоштовно. Інші категорії населення можуть скористатися мобільним застосунком або... Інші категорії, які, мабуть, не люблять користуватися телефоном або не хочуть мати карточку, можуть здійснити приплату прямо банківською карточкою. І самий лінивий, хто вже буде, зайде в автобус, він може по старому варіанту
купити білет у водія, разовий квиток. Але цей разовий квиток буде коштувати в півтора рази дорожче, ніж звичайний. Скільки коштуватиме квиток у водія, поки невідомо. Нема поки що ціни й на картку, адже безкоштовно пільговикам її видаватимуть лише раз. Для того, аби оформити леокарт, потрібно записатися на візит. Після запису в електронну чергу людина відвідує обраний нею пункт подачі документів. З собою необхідно мати паспорт або ID-картку, ідентифікаційний податковий номер, посвідчення пільговика. Наразі із охочими оформити картку раду дають. Біля входу до центру чекають пенсіонери з надією, що після нового року їм не доведеться тупцювати під зачиненими дверима маршруток. Просто вони не стоять. Побачите, на зупинці стоять пенсіонери, і вони проїжджають. Я ж знаю, що пенсію оплатити теж дуже буде тяжко. Вчора записалася, так, і сказали на 16-15. Верховинський район, село Криворівня. Саме на цій мальовничій землі знімали легендарні тіні забутих предків. До того ж, місцевість позиціонує себе як село-музей. А й справді, тут чи не у кожному дворі зібрані сімейні реліквії. Запрошую вас до музею. Музей приватний, маю дуже специфічний графік роботи. Працюю відколи встану і доки зможу, а вихідні коли захочу. Ярослав Зеленчук впродовж 20 років збирає старожитності на території Гуцульщини і вже понад 10 років здійснює експедиції до Румунії. В експозиції різьблені скрині, металевий та дерев'яний посуд гуцулів, листи, монети, фотографії. Тож скільки тут всього? Запитую. Коли летять журавлі, то не можна рахувати, скільки їх є, бо вони зіб'ються у своєму польоті. Так само і я. Щоб не збитися у колекціонуванні, я не старався рахувати, скільки в мене є експонатів. Якщо колись жили у кам'яному, бронзовому і залізному віках, то гуцули, жартує Ярослав, у дерев'яному. Бо чи не усі їхні речі з дерева? Свічники по гуцульській трійці, сідла на коней тут називають тарницями. Одним з найцікавіших експонатів у цій частині експозиції, як на мене, є гуцульський дерев'яний міксер. Він працював над тим, щоб збивати сметану у масло, так званий замок на щенюках. Він встановлювався на дверях будинку, закривав будинок на дерев'яний засов, але найбільш цікаво, що ключ до нього був теж дерев'яний. Чимала колекція інструментів для прядіння, чересів, чоловічих шкіряних поясів і колоритний набір гуцульських жіночих прикрас. Кажуть гуцули, що на Гуцульщині жінку можна побачити голою, але з голою шиєю ніколи. Там завжди мав бути і хрестик, амулет, талісман, силінка, згарда і так далі, бо кажуть, що без наместа і душа нечиста. А без топірця і гуцул не гуцул. У цих краях такий інструмент називають барткою. Нею підпирався Олекса Довбуш у славнозвісній пісні. Також це надзвичайно грізна зброя, за допомогою якої гуцули робили один одному фізичні зауваження. Я так жартую, насправді гуцули билися на бартках, як європейські народи билися на шпагах або на шаблях. Тим часом жінки Карпатами гуляли з ось такими тростинами. Їм це додавало певного шарму, вишуканості, грації. І за любов гуцулок до таких елегантних тростин, мандрівники, які вперше попадали на територію Гуцульщини з Європи, почали називати гуцулок дуже гарно і милозвучно – парижанки Карпат. Тут, далеко в горах, причаїлася давня хата Гражда. Це типове поселення гуцулів, така собі фортеця із замкнутим простором. Залишилось таких небагато, але ця хата Гражда не просто збереглася, у ній вирує життя. І господарює тут пані Люба. Слава Ісусу Христу! Слава Мені Богу! Просимо дещо! Такого інтер'єру ви не зустрінете у жодній з домівок. Старовинний ткацький верстат. Стіни зігрівають килими, які на ньому ж і зіткали. Піч, всередині якої взимку потріскує ватра. І елемент, який я зустрічаю вперше – різьблений сволок. Так званий хребет будинку. І він не лише функціональний, а виконував культову роль. Це своєрідний іконостас гуцулів, бо в переважній більшості гуцули ікон не мали, вони коштували дуже дорого. Відповідно, такий сволок вирізблювали і до нього молилися. Тут є християнські символи. Цю гражду збудував прадід господині Люби 100 років тому. Прабабця ж зображена на фото, яке в той час могли дозволити лише
дуже заможні люди. Така фотографія коштувала тілецю. Це зараз еквівалент, напевно, якогось 700-800 доларів. В цьому будинку ніколи не зачиняли двері. Тут постійно живуть люди, а господарі не піддались спокусі сучасності і залишили дім таким, яким він був 100 років тому. Подумали, краще ми побудуємо що ж збоку і там уже зробимо все те, що хочемо, зручності, а хату дійсно збережемо так, як вона є. Але ми в ній дійсно господарюємо все на травах, їду варимо, готуємо. Кожне приміщення даної хати воно використовується, і комори, і кладовки. Хата крита гонтою, маленькими дощечками, кожну з яких майстер виготовляв власноруч. Влітку тут прохолодно, а взимку тепло завдяки подвійним стінам. Та й проміння сонця падає прямісінько на призьбу. Як у фортеці, як у безпеці. Ну, дійсно, то є такий. Для людини то така затишок такий. Відчути його можете і ви. Тут завжди раді прийняти мандрівників. Господарі мають 5 корів і 3 десятка овець. Виготовляють сир і бринзу. Тож ще й почастують. Щоправда, дістатись до Гражди нелегко. 3 кілометри високо вгору пішки. Марина Пітеляк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».